Добрий день! Сьогодні поговоримо про первинну медичну допомогу. Первинна медична допомога – підставова опіка здоровотна. Це передусім ваш сімейний лікар, відомий під назвою лікар першого контакту. Як можна скористатися з державної медичної допомоги у Польщі? Якщо користуєтесь медичною допомогою на основі спеціального закону для біженців, маєте право лікуватися безкоштовно майже в таких же межах, як польські пацієнти. Проте кожного разу це відбувається на тимчасовій основі. Тобто кожного разу вас попросять заповнити декларацію, яка для поліклініки буде підставою для звітування за ваш візит. Ви можете отримувати ліки, що відпускаються за рецептом, які частково або повністю фінансуються державою. Попросити сімейного лікаря оформити вам електронне направлення до спеціаліста. Отримати направлення в лікарню на процедури або лікування. Отримати обов'язкові щеплення, в тому числі вакцинацію дітей або добровільне щеплення проти коронавірусу. Маєте також право отримати нічну та святкову медичну допомогу. Не маєте права на санаторно-курортне лікування, лікування за кордоном або повернення вартості лікування за кордоном, телефонну пораду. Якщо працюєте і ви застрахована особа в рамках трудового договору або договору доручення, то в рамках первинної медичної допомоги вибираєте лікаря, медсестру, акушерку. Вибір здійснюється через подання письмової декларації у вибраній вами поліклініці. Можна це також зробити через обліковий запис пацієнта. Первинна медична допомога надається у будні з 8 до 18, за виключенням днів, що відповідно до закону вважаються святковими. Як підтвердити страхування? Під час реєстрації до лікаря достатньо вказати свій ідентифікаційний номер ПЕСЕ та пред'явити документ, що посвідчує особу, щоб підтвердити право на безкоштовне лікування. Проте, що робити, якщо система не підтвердить страхування? В такій ситуації слід подати письмову заяву, що ви маєте право на отримання публічної медичної допомоги. Цього достатньо, щоб лікар прийняв вас в рамках страхування. Відповідну форму отримаєте в поліклініці. Як записатися до лікаря первинної медичної допомоги? На візит до лікаря можна записатись особисто в телефонному режимі з допомогою третьої особи або, якщо заклад оснащений відповідним програмним забезпеченням, в електронному режимі. Як отримати допомогу у вихідні та свята? У поліклініках первинної медичної допомоги немає цілодобового чергування. У нічний час та святкові дні їхню роль беруть на себе нічні та святкові амбулаторії, де можна отримати допомогу з 18 до 8 ранку наступного дня та цілодобово у святкові дні. Якщо ви або ваша дитина погано себе почуваєте і боїтеся, що ваше здоров'я погіршиться до наступного ранку, проте немає загрози життю, зверніться саме в амбулаторію нічної та святкової допомоги. Важливі номери телефонів. Телефонна довідкова для пацієнтів доступна українською мовою 800 190 590. Телеплатформа першого контакту теж українською мовою 800 137 200. 112 – екстрений номер. Обліковий запис пацієнта. Інтернетове конто пацієнта – це обліковий запис пацієнта, який дає вам доступ до медичних документів, а також можливість вирішити онлайн деякі питання, пов'язані з вашим здоров'ям. Усі необхідні посилання будуть у описі до відео. Якщо у вас виникнуть запитання відносно медичної допомоги, задавайте їх у коментарях.